Нікополь уже кілька тижнів під постійним вогнем російської артилерії. Цей населений пункт Дніпропетровщини через річку від окупованого Енергодара. Дніпро росіяни не можуть форсувати, тож усе, що в їхніх силах, обстрілювати житлові квартали. Ніч в нас в тривозі, в сирені, але спокійно, без надзвичайних ситуацій. На жаль, в Нікопольському районі, в Марганецькій і в Мирівській громадах були обстріли. В Мирівській громаді пошкоджені будинки, постраждала 10-річна дівчинка. Все ж таки ми продовжуємо працювати, вся інфраструктура в місті Нікополі працює, комунальні підприємства працюють. Продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Більшість позитивних вісточок з фронту приходять саме з Південно-Бузького напрямку. На Південно-Бузькому напрямку відзначено артилерійські обстріли в районах населених пунктів Потьомкіни, Червонопілля, Квітневе, Киселівка, Партизанське, Первомайське, Луч, Посад Покровське, Благодатне, Шевченкове, Прибузьке, Степова Долина та Нова Зоря. Ворог здійснює інтенсивне ведення повітряної розвідки БПЛА. Також завдав авіаційного удару неподалік Білогірки. Наші військові не підводять і точними ударами артилерії пошкодили всі три контрольовані Росією мости, що ведуть з лівобережжя до Херсона. Продовжують нищити склади з боєкомплектом. Обстановка на Південно-Бузькому напрямку ведення бойових дій залишається динамічною, але її розвиток під контролем сил оборони. Ворог в операційній зоні продовжує ведення бойових дій на рубежах оборони. На двох паралельних напрямках в Береславському районі Херсонщини ворог намагався провести контратаки силами двох ротних тактичних груп, щоб відновити втрачене положення. Успіху не мав і стратами ретирувався. Нашою авіацією нанесено 5 ударів по ворогу. Парою літаків штурмової авіації та фронтовими бомбардувальниками атаковано 3 ворожих опорних пункти в Береславському районі, а пари Мі-8 та Мі-24 відпрацювали 2 ворожих опорних пункти в Херсонському. Через безсилля рашисти намагаються хоч якось імітувати наступальну спроможність свого війська. Причому в дивний спосіб. Використовують переобладнані комплекси протиповітряної оборони Сі-400 для знищення наземних цілей. Гатять по житлових районах у Миколаєві та його передмісті. Вночі 25 липня орієнтовно о 2:40 у Миколаєві пролунала серія вибухів. Наразі відомо про потрапляння у поля поза межами міста на території прилеглих сіл. Детальна інформація уточнюється. Відповідь наших збройних сил не змусила себе довго чекати. Так гарятані. На Донеччині окупанти просунутися теж не можуть. Проблема аналогічна – знищення складів та командних штабів у відносному тилу. Їхній наступ на Бахмут та Вуглегірську ТЕС захлинається вже 2-й тиждень поспіль. Однак росіяни продовжують воювати з мирним населенням і руйнують приватні сектори Слов'янська та Костянтинівки. Кожним днем впевненість у перемогу України тільки зростає. Володимир Зеленський запевняє, цей тиждень принесе позитив для нашої багатостраждальної країни. Цього тижня будуть важливі візити партнерів, будуть важливі переговори. І найважливіше буде подальше просування українських позицій на фронті, в дипломатії, в економіці. Андрій Копілевич, новини 33 канал.